Дням увагу пішого патруля поліції, який ніс служби на площі Соборній у центрі Слов'янська, привернув своєю поведінкою невідомий чоловік. Потрапивши в поле зору правоохоронців, він став проявляти занепокоєння. Насунув шапку на очі та вирушив протилежний від них бік. А при наближенні співробітників поліції спробував втекти. Обратили увагу на нас невідомого чоловіка, який вів себе, скажімо так, неадекватно. Подойдя к нему, представились, попросили документи. На что у гражданина не оказалось документов, проверили мобильный телефон, созвонились с дежурной частью, проверили данного гражданина по базе АМУР. Ну, нам база АМУР выдала, что он находится в розыске за городом Лисичанск, за судом. У меня не оказалось документов, я попытался убежать, меня задержали. Все. Ну, а почему в розыске находитесь, знаете? В розыске, не, ну, догадывался, у меня были там приводы в суд. То есть у вас должен быть суд, да? Да, я должен быть суд. И вы уехали, да? Я не то, что уехал, я приехал сюда на работу. Документів про собі у затриманого не виявилося. При перевірці по базах даних з'ясувалося, що даний громадянин значиться в розшуку по Луганській області. Житель Лисичанська 1982 року народження, ще 2003 році був притягнутий за крадіжку. За частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України крадіжка поєднана з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище, або що завдала значної шкоди потерпілому. Але не дочекавшись суду, фігурант виїхав з рідного міста. При спілкуванні з правопорушникам з'ясувалося, що майже 8 років тому він порвав і викинув свій паспорт. І всі ці роки жив, де доведеться, перебувався випадковими підробітками. Однак поневіряння фігуранта завершилось в день затримання, і він відправився до рідного міста. Щоправда, в наручниках. Слов'янські поліцейські передали затриманого колегам Луганської області для подальшого розгляду по справі.